Герої серед нас. Цього року про дільничного з Іллінців дізнались мешканці не лише Вінниччини, але й усієї України. Ще навесні у свій вихідний день Олександр Недошовенко ризикнув власним життям та врятував чоловіка з палаючого будинку. Чи знайшла нагорода свого героя, розповість Ольга Боднар. Квітневого дня у Погребищенському районі сталася біда. Близько 8-ї години вечора через невідремонтоване пічне опалення загорівся будинок. Першим рятувати сусідній будинок кинувся Олександр. Посиділи, повечеряли, вийшли на двір. Саша до мене почав, почав кричати, що визивайте пожарку, бо горить сусідня хата. Вже був вогонь, вже практично палала вся криша. До охопленої полум'ям будівлі збіглися й інші сусіди. Вони й повідомили, що господар всередині. Не роздумуючи, Олександр кинувся рятувати сусіда з полум'я. Підійшовши до будівлі, я спробував, що двері літньої кухні були на той час зачинені, було прийнято рішення двері вибити. Зайшов у приміщення будівлі, було досить багато диму, язики вогню вже долунали в приміщення. На одному із диванів я знайшов, я взяв правою рукою за його руку, а лівою за ногу, витягнув на подвір'я. Зробив декілька штучних подихів, дав води напитися. Ти ж моє життя врятував. Синок ти! Олександр – дільничий у Іллінцях, та про свій подвиг на службі не розповідав. Колеги героя про інцидент дізналися від рятувальників. Він партизан мовчав. Ми повідомили керівництву ГУНП про даний випадок, і керівництвом Міністерства внутрішніх справ було прийнято рішення про нагородження даної особи. Я вважаю, що це все правильно і так повинно бути. Людина достойна. Високу державну нагороду, медаль за врятоване життя, Олександр отримав 17 жовтня. Ольга Боднар, телеканал Вінниччина.